Новий сезон з новими починаннями. Команда файного радіо FM «Галичина» знову долучається до яскравого дозвілля в місті Лева. Цього разу галичани підтримали спорт та випробували власні сили на гран-прі Львів Half Marathon 2016. Радіо FM «Галичина» завжди незмінно пропагує здоровий спосіб життя. І ми підтримуємо не лише культурно-мистецькі події, а й спортивні. Ця подія може подарувати нові класні емоції. 3, 2, 1, старт! Команда файного радіо, попри негоду та дощ, успішно подолала 2 кілометри та обіцяла вже наступного року підкорити і марафонські дистанції. У мене було таке враження, коли ми готувалися, і емоційно. Десь, напевно, що ми будемо бігти 85 кілометрів, а не 2. Я думаю, що варто кожному спробувати. Неважливо, яка дистанція. Це прекрасне, чудове дійство. Радіо FM «Галичина» продовжує наповнювати ефір якісно новою українською музикою, оригінальними радіопроектами та запальними ведучими. FM «Галичина». Тільки починається!